Звісно, що я пишаюся, і в мене навіть з собою є налічка, хоча вона зараз вже не потрібна в цілому. Ну, типу, можна виплачувати все безконтактно, але прикольно їх мати. Вони приємні, у нас дуже класні гроші. У нас взагалі найкраща країна, найкращі гроші, і я дуже сподіваюся, що скоро у всьому світі буде теж ходити українська гривня на рівні з доларом чи євро. Наша гривня – це буквально елемент нашої незалежності і суверенності. Я в них вірю, як в нашу Україну. Буде приємно показати, що ось у нас є такі купюри, і це наша одна із частин слави, можна так сказати. Вона наша. Вона наша, і це теж, я думаю, що гривня – це теж частина нашої ідентичності, і вона теж розповідає нам, українцям, про нас самих, і те, як вона змінювалася, як змінювалася Україна, що це гривня відображає, віддзеркалює історію. Історія про Нарбута, історія про князів, історія про гетьманів, історія про революції. Історія про те, що наша національна валюта, яку запровадив Українська Народна Республіка, була заборонена одним із перших рішень Совєтського Союзу, як тільки вони зрозуміли, наскільки по-справжньому небезпечною є українська незалежність, і оце усвідомлення важливості всіх атрибутів. Кому грядеш? Куди ви йдете? Так от ця дорога найкраще ілюструє українська гривня. Це дуже цікава розмова. Вона дасть вам багато в чому зрозуміти, чому ми є тими, ким ми є. Чому у українців свобода насправді в крові, чому українська територія – це була територія, де вільно розвивалась торгівля. Ринкова економіка часів середньовіччя – це те, чого навіть близько не було у росіян, у Московії. Коли ти користуєшся національними грошами, я думаю, що першу частину історії ти обов'язково вивчиш, тому що тобі цікаво. Коли перші гривні у нас з'явилися, в 96-му, а я поїхав в Словаччину, і у нас з'явилися перші гривні. І коли я говорив зі словаками, я показував їм наші гроші. Там посередині був портрет, і вони такі були досить кумедні, також я пам'ятаю, це перші. Але було б прикольно, що я міг по цим грошам розказувати, хто є хто. Це перший раз, коли ми почали знищувати оцю совкову історію з Леніним. І я думаю, що це дуже важливо – мати національну валюту, свої гроші і розуміти, що вони чимось прикметні лише для твоєї країни, лише для твоєї культури. Вони насправді є державним символом і відіграють в цьому сенсі дуже важливу роль. Гривня – це одна із міток нашого начала. Українська гривня – національні гроші, символ нашого суверенітету і незалежності. Її тисячолітня історія, починаючи від шийної прикраси, перших грошей давньої Русі, валюти Української Народної Республіки і закінчуючи грошима сучасної України, це історія нашого поступу, нашої звитяги, наших злетів і падінь, нашої стійкості. І так, це більше, ніж гроші. Спочатку гривня взагалі була вагова норма. Тобто був стандарт ваги срібла, за яким відштовхувалося і виробництво прикрас, і виготовлення грошей, і облік також вівся на певну вагову норму. Це була візантійська літра 160 грамів або марка 200 грамів. І таким чином гривня теж складала вагову норму срібла. Марками в той час, 11-12 століття, міряли практично, це було мірило. І наша гривня була по вазі однакова з німецькою маркою. Тобто це була повноцінна європейська валюта. І її охоче приймали як німці, угорці. До речі, гривнями платили за чудових угорських іноходців, які масово йшли як імпорт сюди на територію Русі України. Так що гривня в історичному минулому – це
практично, якщо тоді німецька марка це було практично як долар сучасний, то гривня київська була практично як фунт. Паралельно зі зливковою гривнею у X столітті в обігу перебувають монети, карбовані князем Володимиром Великим, срібляники і златники. Срібляник, самий перший тип, несе образ Ісуса Христа, пантократора з Євангелія, і образ князя Володимира. Також є монети, на яких зображений напис «Володимир на столі», «Асе його срібро» або «Асе його злато». Тобто з прийняттям християнства починається власне карбування, і на нашу думку це ключова відправна точка, коли почали карбуватися наші монети. Вони декларували прийняття християнства. Зливки побутують кілька сотень років, тобто вважається, що саме практика використання зливків припинилася після осади і штурму Києва 1240 року. Але знову ж таки виробництво припинилося, але обіг гривень продовжився. Натомість 1300 року починається в Чехії карбування чеського гроша, праського гроша, який, до речі, дав назву слову «гроші» в нашій мові. І гривні трапляються у знахідках із цими монетами. Тобто крайня точка – це кінець 14-го, початок 15-го століття, це побутування цих зливків у обігу. Далі вони зникають, але при цьому гривня продовжує жити знову як вагова норма. Тобто вона була вагова норма, стала монета, знов стала вагова норма, а потім знов стала монета вже в Українській Народній Республіці. Як вода, вона може бути льодом, так, вона там переходити, але нікуди не дівається. Гривня – це більше, ніж гроші. І гривня весь час була більше, ніж гроші. Гривні були і прикрасами, гривні були і монетами, гривні були як просто нумізматична цінність, тому що над ними працював там нарбут умовний. Це культура, і нам дуже повезло з цим. А ще із сучасних художників десь на початку незалежності Олег Тістал зробив проєкт української гривні. Чесно кажучи, у мене цей проект українських грошей там з 84-го року, що робилось, воно ж не про гроші, і це про більше, ніж гроші. Ну, це про стереотипи, історію і так далі, і так далі, і так далі. І для нас, дійсно, для нас же все це дуже символічно, і це така нагода, гривня, це була така класна нагода погратися взагалі з таким культурним контекстом, ну, в такому світовому масштабі, ну, начебто. Чому в мене там з'явилась Роксолана, чи з'явилось там якісь там воз'єднання. Що таке Роксолана? Це українська жінка, да? Яка, ну, в принципі ж, одну із самих мощних імперій того часу, ну, очолювала, в общем-то, так чи інакше. От, що перестаньте вже нарешті оце от бідкатись, понімаєш, що нас хтось обижає. Ні, ну, тобто нас обидить нельзя, бо ми настільки гордий, красивий і модерністський народ, да, що нам нема коли обижатись. А що було далі? Якщо власні гроші є невід'ємним атрибутом держави, виникає логічне питання про карбування грошей у Гетьманщині. І питання це відкрите до сьогодні. Притому ця дискусія, вона йде із 19 століття. Роботи про те, що треба шукати монету гетьманів, вони існують із початку 20 століття. І навіть можна побачити в різних сайтах в інтернеті про те, що ця монета начебто існує в таємних архівах десь за кордоном. І причому цим за кордоном називають Москву, що цю монету ховають начебто, яка може підтвердити те, що договір 1654 року це була окупація. Але джерела, які свідчать про карбування, є. Але монети немає. Відтак перерва у житті гривні була довшою за період української бездержавності і становила 6 століть. Лише після третього універсалу Української Народної Республіки у 1917 році молода українська держава почала друкувати власні гроші. Спочатку карбованці, оскільки що вважалася частиною федерації з Російською Республікою. А невдовзі, після проголошення четвертим універсалом самостійності, гривню і її розмінну монету – шах.
В лютому 1917 року стається в Росії революція. Сім'ю Миколи Романова розстрілюють, і до влади приходить Керенський на чолі тимчасового уряду. І виходить, що у нас із цим тимчасовим урядом формуються нейтральні відносини, але грошові знаки, які виготовляються в Росії, так звані думські, тому що несли зображення Державної думи, вони також перебувають в обігу на території України. І перші оці карбованці, які виготовляє українська влада, вони були паритетні один до одного до карбованця думського. І саме тому має назву карбованець. Але згодом починається емісія також і гривні, і вона починає дорівнювати половині цього карбованця, і формується система, що один карбованець дорівнює 2 гривням і дорівнює 200 шагам. У грошовому і політичному хаосі тих буремних років гривня вирізнялась як одна з найпопулярніших грошових одиниць. На територіях, де велися бойові дії, гривня цінувалась вчетверо дорожче, ніж російський чи совєтський карбованець. Пояснення просте – гривня друкувалась в Німеччині і мала кращий захист. А ще вона, як і українські карбованці УНР, була красива. Автором дизайну став український художник-графік Георгій Нарбут. Спадок Нарбута до сьогодні є зразком оформлення грошей, на який орієнтуються сучасні дизайнери. Як на мене, гроші періоду УНР українські – це витвір мистецтв також. Бо там не є наслідування, а там є свій продукт. І це дуже круто. Нарбут, без сумніву, батько української гривні, але за доби національно-визвольних змагань над ескізами українських банкнот працювали також Богомазов, Бойчук, Кричевський, Нелепінська-Бойчук, Золотов, Середа, інші митці, і їх спадок нам ще належить досліджувати. До дизайну гривні ми ще повернемося. А тепер, після 70-річного забуття, гривня знову виходить на історичну арену. Вже в незалежній Україні. 91 рік Україну відлучають, на щастя, від рубльової зони. У нас починають працювати різного роду сурогати, купони, талони і таке інше. Проходить там років 3. У нас рівень інфляції більше 10 тисяч відсотків. Тобто, коли ви сіли в кафе обідати, то швиденько оплачуйте. Бо після того, як ви через півгодини закінчуєте обід, він може бути дорожчий відсотків на 15. Рішення про випуск грошей приймався не Національним банком, не правлінням його, а приймався в парламенті або президентом країни. І всі жили за рахунок емісії. Емісія піднімала інфляцію, інфляція піднімала девальвацію, яка зразу бігла перед ціною. Ну, одним словом, це так, як собака, яка бігає за своїм хвостом. Ми ніколи лад так в Україні не наведемо. І саме це час отих мільйонів. Тобто ось тоді ми стали мільйонерами. 94-95 року інфляційні процеси в Україні зростають. Побутує український карбованець. Вже радянського рубля немає, першої емісії карбованців немає, зато є іноземна валюта. Вона продається і купується, наприклад, Deutsche Mark, американський долар і так далі. Економіка любить стабільні гроші. Якщо ви не впоралися з інфляцією, майте на увазі, ви повісили величезний амбарний замок на дверях економіки. І тому реформа відкладалася тричі, тільки по одній причині, що держава не готова була в якійсь частині оцих функціоналів до проведення грошової реформи. Це були такі жесточайші дебати для того, щоб підійти до цього Юрієвого дня і сказати, що все, ми завтра робимо реформу. В цей момент гривня вже надрукована в Канаді 92-го року і доставлена в Україну. Тобто вона вже в Україні, але знаходиться в сховищі Національного банку. І чекає свого часу зменшення інфляції. Тобто 1996 року вже управління економікою досягло того рівня, коли інфляція почала спадати. Цього тижня президент України заявив, що нову українську валюту гривню буде введено не пізніше жовтня місяця. Безперечно, ця подія в літні дні хвилюватиме пересічних громадян. Наприклад, за яким курсом мінятимуть карбованці на гривні. Курс обміну цікавив людей недаремно. Це сьогодні ми переважно пам'ятаємо лише те, що період галопуючої інфляції і тотального зубожіння
Після грошової реформи змінився періодом стабільної національної валюти. Чи могло все бути інакше? Так. Якби грошова реформа 96-го року була конфіскаційною. Спокуса в уряду була величезна. За рахунок коштів, вилучених внаслідок маніпуляції з коефіцієнтом обміну, можна було, наприклад, закрити борги перед шахтарями. Утім, ризик втрати довіри населення був значно небезпечніший. І ще не так давно, фактично 5 років до цього моменту, була Павлівська реформа, коли в Радянському Союзі оголосили міністром фінансів Павловим, що грошові знаки номіналом 50 і 100 рублей обмінюються і знецінюються протягом одного дня. Фактично люди втратили свої накопичення в готівці. А інший удар – це те, що гроші, які навіть лежали на рахунках в Сбербанках, вони теж знецінилися. І люди 5 років пам'ятали, як вони втратили всі свої капітали. І якщо ми зробимо зараз реформу, і вони в її не повірять, а з купонами побіжать в універмаг на Хрещатику, вони до вечора рознесуть той універмаг. Бо в їх купонокарбованців в десятки разів більше, ніж ми маємо активів. І тому, якщо ви питаєте, що буде із інфляцією, найближчі тиждень-два 300-400% – це так. З цього починаємо. У нас немає вибору, як поступати справедливо, чесно і на цьому сформувати довіру. У період з 2 по 16 вересня 1996 року відбулась неконфіскаційна грошова реформа. Сьогодні це просто факт. Тоді це було історичне рішення, яке заклало підвалини довіри українців до національної валюти. Мене сльози повертаються. У нас на 17 мільярдів вклади населення під час двохтижневого проведення грошової реформи у Ощадному банку України виросли. Яка це довіра фантастична. Я пам'ятаю, як до цього ставився мій батько, а він був науковцем, він був так званою науковою елітою, і він прийшов з роботи, йому видали зарплату реальними гривнями, і він сказав, ну все, можна сказати, що держава є. Потім були кризи 98-го і 2008 років, 2 майдани, анексія Криму, початок війни 2014 року. Вона встояла. Власне, гривня була і залишається сьогодні одним із символів нашої стійкості. За ці роки, очевидно, хтось буде казати прикро, що вона мала таку девальвацію. Але якщо ви порівняєте з ринками, які навколо нас, то ви помножте разів 5. Девальвації, які були зроблені, досягнуті там на російському ринку чи на будь-якому іншому ринку. Довіра. Вона була від самого початку і є незмінною до сьогодні. І це не даність, а результат професійної роботи і державницької позиції багатьох фахівців, які в різний час при різній владі стояли на сторожі національних інтересів. Попри повномасштабне вторгнення, попри те, що ми втратили третину економіки, попри те, що 20% території окуповано, попри те, що мільйони українців залишаються дотепер за кордоном, мільйони українців є вимушеними переселенцями. Це неймовірний шок, але українська гривня залишається надійним платіжним засобом. Оця феноменальність дивує насправді дуже багатьох, з ким я, як голова Національного банку, розмовляю протягом цих майже 3 років війни. Вони не розуміють, як. В Україні відбуваються, попри війну, фундаментальні процеси. Я їх часто порівнюю, знаєте, з чим? Це як робити операцію на відкритому серці людині, яка в цей момент біжить марафон. Приблизно те саме.
Тому, коли ми говоримо про фінансову підтримку, коли ми говоримо про допомогу, ми говоримо це в тому числі з рівною спиною. Ця міжнародна допомога – це не те, що просто впало нам на голову з неба. Ні. Це результат того, що ми виявилися стійкими, ефективними в умовах критичного впливу екзогенних факторів, яким є повномасштабне вторгнення. Національний банк України не лише провадить монетарну політику, яка значною мірою і визначає стабільність гривні. Те, який вигляд має українська національна валюта, також виключна прерогатива НБУ. І якщо фінансову складову нам оцінювати важко, то вигляд гривні завжди викликає жваве обговорення. Перш за все, у нас дуже красиві гроші, коли кудись приїжджаєш, постійно показує, а ти бачив 200 наші 200, як виглядають, вони такі рожеві, вони такі красиві. І дуже приємно, що називаючи якусь купюру, там згадується якась певна купюра, її дизайн, історичний діяч, і одразу там якась історія відображається. Це теж, як на мене, доволі важливо. Якщо, наприклад, брати фунти стерлінгів, то там же ж їхня королева. А у нас тут і Володимир Великий, і Богдан Хмельницький, і хто там ще, Леся Українка, Тарас Шевченко. І всі ці люди зробили просто неймовірний вклад в нашу історію. Колись професорка Віра Агеєва говорила, що українські гроші, можливо, найбільш літературні у світі. Тому що у нас були такі довгі періоди бездержавності, і з огляду на це ми зображали на грошах своїх літераторів, які виконували для нас функцію державних діячів. У нас не виноситься всякого великодержавного шовінізму на гроші, як це може бути в Росії. І «Отсюда пойде земля руська», там, або щось таке. У нас цього немає, і слава Богу, що у нас немає. У нас немає цих лозунгів. Людина подивилася, о, класно, Мазепа, знаю, що він зробив. Подобається саме, як вони її задизайнені, особливо нові дизайни, які такі більш сучасні зробили. Також мені дуже металеві подобаються, і форма в них цікава, що вони не всі прям круглі. Там, здається, п'ятірка, вона трошки така... така типу обрублена. Ну, от, наприклад, та гривня, яка із зображенням Володимира ходова була. Ну, то така історична, презентабельна така гривня. Ну, ці портретні гривні, оці маленькі, біленькі, все ж таки, ну, вони як сімечки. Мене от сучасні гривні, якими там ми розраховуємося, вони мене не то, що не дратують, вони мене там на сьогоднішній день, на сьогоднішній етап цілком влаштовують, як, скажімо, як дизайн. Але можна було б цим динамічніше займатися, скажімо, там більше включати творів сучасного мистецтва, набагато більше звертати увагу на Нарбута і на твори, там, скажімо, українського модерну. Там, ну, чому б там не з'явилися якісь елементи Архипенка там, і так далі, і так далі. Можна зробити набагато цікавіший дизайн, якщо брати по якійсь шкали десь наполовину. Тобто там ще можна рости і рости. Ми живемо в таку цікаву епоху, коли деякі країни вже відмовилися від паперових грошей, від монет, від цього всього вони відмовились. Це більше як візитівка країн. І ми також до цього йдемо. І саме тому, як на мене, ми маємо більше приділяти увагу дизайну, ну не дизайну, художній цінності грошей. От. Звісно, якщо вони будуть красиві, це приємно, але головне, щоб їх було складно підробити. Якщо ми говоримо про фальшування, то великого скандалу ви не пригадаєте. Тобто були там нюанси, ми швидко їх виправляли, тому що в нас своє виробництво, знаєте, кожну емісію можна такими знаками захисту зробити, що ні ви не будете знати, і ще багато учасників ринку, але для фінансової системи, для банківської системи є мікрочіпи, по якому ти вже будеш відслідковувати, де першої якості гроші, а які треба вилучати. Дійсно, гривна є однією з найбільш захищених валют. Її рівень захищеності нічим не відрізняється від серії Європа або від серії американських банкнот нова генерація. Ми ж не розповідаємо, які саме частину з них ви можете побачити.
Частину можете відчути на дотик. Але саме справжність купюри визначається за комплексом ознак. Сьогодні Україна має повний цикл виготовлення грошей, включно з виробництвом захищеного паперу. І не тільки для себе. Банкнотно-монетний двір давно шанується на світовому ринку захищеного паперу і грошових знаків. До Великої війни підприємство працювало у 3 зміни, друкуючи гроші і цінні папери, в тому числі й для інших країн. Предмет окремої гордості – пам'ятні і ювілейні монети, які високо цінують нумізмати в Україні і за кордоном. Так, срібна монета «Сміливість бути українцем» увійшла до 10 найкращих монет світу за підсумками престижного світового конкурсу «Монета року» у 2024-му. В НБУ кажуть, що від початку відкритих онлайн-торгів увесь тираж нових пам'ятних монет розкуповують буквально за кілька хвилин. Усі виручені кошти спрямовуються в український бюджет. Треба віддати належне монетному двору, нашому українському. Вони роблять ювілейні монети дуже цікаві, гарного такого не просто європейського, а міжнародного рівня. Тому отак от знімаю шляпу перед монетним двором України. Від часу введення гривні в обіг її дизайн суттєво змінювався 4 рази. Гривня оновлювалася, осучаснювалася і ставала більш захищеною. Але правда також і в тому, що українська гривна концептуально з точки зору дизайну не змінилась. Це історичні постаті і будівлі. І так вже відбувається протягом 30 років. В Європейському Союзі оновлення відбувається фактично що 10 років. Коли запитую, чому? 2 відповіді. Перша – тому що так вимагають технологічні вимоги для підтримки захищеності. І друга – тому що кожне покоління повинно мати можливість сказати щось своє. Я би дуже хотів, щоб молодь могла відчути, що гривна і для них рідна, тому що відображає в тому числі і певні речі, важливі для наступного покоління. Я хотів би, як голова Національного банку, дати такий імпульс, сигнал про те, що нам потрібно рухатись далі. Очевидно, що під час Великої війни оновлення банкнотного ряду вимагало б невиправданих витрат. З іншого боку, саме сьогодні Національний банк ініціює заміну копійки на шах. Ще один крок до повної відмови від символів, пов'язаних з колоніальним спадком. І наголошує, що ця заміна не потягне жодного шагу витрат з державного бюджету. Від копійки назви треба позбутися. Це їхня назва. Це розмінна монета наших сусідів, які стали ворогами. Тому у нас гривня – це гривня, рубль – це рубль. Одиниця, складова рубля – це копійка. Гривня – це історична назва шах. Саме копійка чомусь залишилась як купка сміття в нашій хаті на згадку про прив'язку України до Москви. Ми покопались в архівах, знайшли ці матеріали. Коли ви знаєте, воно дуже резонує, коли відкриваєш копію кримінальної справи, яку вело ОГПУ проти Української Народної Республіки. А там лежить аркуш, на якому зображені шаги сфотографовані, як докази відповідної злочинної діяльності Української Народної Республіки проти Москви. І ти розумієш, ось вони значення насправді цих атрибутів, які ми чомусь вважаємо несуттєвими. Тому коли я чую про незначимість цих речей,
Я розумію, що ми не донесли повідомлення. І я більш ніж переконаний, і вся команда Національного банку, що це потрібно зробити. Це значиме рішення, і не потрібно його знецінювати. Все має значення. Якщо ми порівняємо першу тимчасову валюту незалежної України із сучасною гривневою купюрою, то наочно побачимо ту еволюцію, яку пройшла не лише гривня, а сама українська держава за майже 3,5 десятиліття. Ми зміцніли, оформилися. Наше обличчя спокійне і гідне. Ми навчилися себе захищати, і насправді ніхто не знає усіх наших ступенів захисту, бо вони в самій нашій прошивці. Як написав на 3-ті роковини повномасштабного вторгнення відомий журналіст і військовий Павло Казарін, портрети наших сучасників споглядатимуть з українських банкнот. І єдине, що може цьому завадити, це відсутність українських банкнот. І будьте певні, про те, щоб українські банкноти несли в майбутнє дух, цінності і сенси нашої героїчної епохи, попіклується Національний банк. А про те, щоб ці банкноти були, подбають Збройні Сили України. І кожен з нас. Кожен.